Трьох чоловіків у білому мікроавтобусі із Києва підозрюють у розбійному нападі на водія маршрутного таксі. У селищі Десна вони, погрожуючи ножем, відібрали у чоловіка 5 тисяч гривень, а на додачу ще й порізали колеса маршрутки. Водій сповістив поліцію про напад. Було оголошено план перехоплення. Чергове управління превентивної діяльності надіслав орієнтири усім нарядам, що чергували на трасі Київ-Чернігів. У кіптях поліцейські помітили підозрюваних. Із дотриманням заходів особистої безпеки зупинили транспортне засіб. Бо й викликали на місце події слідчо-оперативну групу. Для того, щоб не наражати небезпеку інших учасників дорожнього руху, було вибрано таку ділянку дороги, де інтенсивність руху транспорту була найменшою, і зупинено даний транспортний засіб, затримано злочинця. Звісно, нервували, але опір, скажімо так, сильний не чинили. Троє з чотирьох затриманих мали судимості. У салоні знайшли речові докази. Поліція перевіряє підозрюваних у вчиненні інших злочинів на теренах області. Відкрито кримінальне провадження за розбійний напад. Чоловікам загрожує до 10 років в'язниці.